Вітаю вас, шановні українці! Нещодавно ми з вами поговорили про те, де і як насичуватись інформацією та як протидіяти фейкам. Темою сьогоднішнього відео будуть корисні застосунки, сайти та боти. Я спробував підібрати дійсно корисні в цей непростий час сервіси, посилання на які залишу в описі. Буду намагатись безпосередньо в самому відео поменше нагнітати, адже для цього є велика кількість креаторів. Проте пам'ятайте, наша русофобія все ще недостатня. Ну а вас, в свою чергу, я вкотре закликаю не забувати про вподобайки та коментарі, адже це важливо. І так поширюйте відео в своїх соціальних мережах, адже зараз навіть в інстаграмі вже можна вставляти посилання в сторіс. Тож я буду вам дуже дуже вдячний. За поширення про те, що дія повинна бути встановленою у кожного українця, навіть мови не йде, навіть якщо у вас немає ID-картки, адже зараз, окрім ТВ та радіо, там можна отримати ще й є документ. Я так розумію, що він буде підтягувати інформацію і фото навіть з банківських установ. Тож тут не зупиняємось. Наступні застосунки можуть врятувати вам та своїм близьким життя без перебільшень. Мова про повітряну тривогу. На сьогодні існують два застосунки, один з яких створений компанією Ajax Systems при підтримці Міністерства цифрової трансформації, а інший, що має назву «Є тривога», поки що не отримав подібних привилеїв. Тож обирайте на свій розсуд. Ще останніми днями на смартфони з Android нарешті запрацювала функція екстрених сповіщень. Вона може активуватись автоматично не в усіх, особливо якщо у вас Xiaomi Тож треба обов'язково оновити сервіси, а потім перевірити налаштування сповіщень. І так, такої опції точно не буде на смартфонах від Huawei. Та й Apple поки що мовчить. Якщо ж ви досі знаходитесь в Києві, то таку ж функцію можна отримати і за допомогою застосунку Київ цифровий. Для жителів столиці ця програма вже давно є обов'язковою, але зараз її можливості дуже змінилися. Зокрема, там швидко можна побачити інформацію про відкриті та працюючі аптеки, зоомагазини, СТО та усіляке інше. Але якщо ж ви досі залишаєтесь в Києві, то скоріш за все ви вже або не виходите з бомбосховищ, або бігаєте туди постійно. А ті, хто мають маленьких дітей, маючи додаткові труднощі, адже дітям просто нудно. Не тільки в Києві, а й взагалі. Тут на допомогу нам приходять одразу декілька сервісів. Компанія Мегого більшість каналів з мультфільмами зробили безкоштовними для всіх. Проте, окрім цього, там з'явилися онлайн-уроки для учнів 5-11 класів та новий дитячий садок онлайн, який виходить у вигляді серіалу. Крім того, є велика кількість груп з аудіоказками для дітей, які можна попередньо завантажити та слухати потім без інтернету. Посилання на них я також залишу в описі. Крім того, видавництво Старого Лева та сайти Барабука та Якабу також надають безкоштовний доступ до завантаження аудіо та електронних книжок. А ще є дуже цікава ініціатива під назвою Книга мандрівка, що має як цифрові варіанти читання, так і мультсеріальну версію. Найдивовижніші факти, непересічні факти про Україну та українців. А нещодавно з'явився ще й мобільний застосунок, де можна дізнатись ще більше та навіть перевірити свої знання. Рекомендую усім, не тільки дітям. Ну а якщо ви один із тих, хто проводить більшу частину доби в київських бомбосховищах, КМДА створило окремий сайт, на якому можна подавати заявки на встановлення Wi-Fi в укриттях. Тож перебування там можна зробити трохи приємнішим, наскільки це взагалі можливо. Проте якби усе було так просто, реальність є такою, що тисячам українців вже просто немає куди повертатись зі сховища, тож треба виїжджати для того, щоб отримувати точну офіційну інформацію про рух та стан евакуаційних потягів, як міжміських, так і міжнародних, щодня після 21-ї години Укрзалізниця оновлює інформацію по актуальним маршрутам та працюючим вокзалам. Так що, в разі чого, можна швидко зорієнтуватись, що, куди і як. Ну, а якщо ваш шлях йде до закордону, на сайті LowCost avia є дуже багато корисної інформації щодо подорожей за кордоном для українців, знижки на авіаквитки, умови безкоштовного проїзду в тій чи іншій країні, та навіть моніторинг черг на кордонах. Усе можна знайти там. Де саме шукати собі прихисток, де хоч трохи тихіше або навіть за кордоном? Для цього існує сервіс прихисток, де ви маєте змогу як знайти житло в Україні та світі, так і запропонувати його. Зрозумілий інтерфейс, корисні фільтри та додаткова інформація про кожен варіант розміщення. Ще одне дуже важливе питання зв'язок. Виїхавши за кордон, може не знайти з часу йти до операторів та шукати місцеву сім-картку. Тож можна скористатись сервісами, які надають цифрові сім-картки з тарифами, які інколи навіть дешевші за місцеві. Отримати 3 гігабайти інтернету за кордоном за 10 баксів це нормально. Щоправда, є одне, але ваш смартфон повинен підтримувати E7, що в свою чергу трошки обмежує можливість використання цього сервісу флагманами останніх двох років. В будь-якому випадку за ось цим промокодом під час першої реєстрації можна отримати знижку в 3 долари. Крім того, компанія зараз організувала ініціативу, завдяки якій через пожертви люди сплачують придбання будь-якої картки E7 е для українців. Треба тільки її встановити, ще знаходячись в Україні. В Німеччині Deutsche Telekom безкоштовно видають українцям сім-картки з безлімітним інтернетом та безкоштовними дзвінками та смс в Україну. Цими сім картками можна буде користуватись тільки на території Німеччини, усі послуги за кордоном цієї країни та усі послуги та платі номери третіх сторін заблоковані. Звісно ж, залишається варіант користуватись послугами вітчизняних операторів. Наприклад, Vodafone надає безкоштовно 100 мегабайт в день в роумінгу в 12 країнах Європи. Крім цього, з'явилась послуга Доступний роумінг, за перше підключення якої абонент не сплачує абсолютно нічого і отримує 60 хвилин на дзвінки до України та 400 мегабайт інтернету. Щоправда, повторне підключення цієї послуги на 30 днів обійдеться вже в 100 гривень. Київстар також не залишились осторонь, і для абонентів, що зараз перебувають в одній з дев'яти країн Європи, автоматично підключається безкоштовний пакет ідеальний роумінг 250 на 30 днів, в якому користувач самостійно обирає або 250 хвилин розмов, або 2,5 гігабайти інтернету. Лейфсел також трошки допомагає за кордоном, але там дається усього 1 гігабайт інтернету та 10 хвилин дзвінків на 30 днів і усього в 5 країнах. Ну, цього вистачить хоча б подивитись, куди їхати, та віддзвонитись рідним швиденько, що з вами все добре. Так, інтернет зараз використовується частіше за дзвінки, адже не завжди можна подзвонити, а от написати залюбки. Проте вибір месенджеру не проста справа, особливо в наш час. Наприклад, зараз моя бабуся знаходиться на тимчасово окупованій території Херсонської області, і кожного разу зідзвонюючись з нею, я не знаю, хто ще може нас слухати. Так само у деяких експертів є багато запитань і до безпеки улюбленого багатьма телеграм. Проте є месенджер, який я раджу встановити всім без виключення. Сігнал аудіо та відеодзвінки тут також є. Проте найголовніше те, що цей месенджер використовує наскрізне шифрування на основі відкритого коду. Отже, кожен охочий може перевірити його можливості безпеки та запропонувати свої покращення на GitHub. Так, там немає пабліків зі смішнявками, але для конфіденціальних дзвінків, чатів та обміну повідомленнями саме те. Ну, а для тих, хто все ж ходить до магазинів, особливо це стосується невеликих селищ, Є ще два цікавих сервіси. Особисто мої рідні вже зіткнулися з проблемою олії по 90 гривень та найпростішого туалетного паперу по 20 за рулон. Ну і звичайно ж, термінал раптово перестав працювати. Бюро економічної безпеки розробило два боти, в які можна надсилати скарги щодо необґрунтованого підвищення цін, не працюючого раптом терміналу та інших винаходів хитрих бізнесменів. Бажано. Ще фіксувати такі ціни та знати дані підприємця, які знаходяться в кутку споживача. Ну а якщо біда вже настигла вас, і ви досі не маєте найменших навичок надання першої медичної допомоги, це треба надолужувати, щоб там далі не було, це корисно. Ну і звісно ж, у вигляді застосунків, бо читати це на веб сторінках це ж не так цікаво. В минулому відео я просив вас за можливістю намагатися жити нормальним життям та працювати. Це допоможе не тільки вашому психоемоційному стану та гаманцю, а й нашій з вами економіці. Проте велика кількість людей втратили роботу з очевидних причин. Тож, окрім усіх відомих нам сайтів з пошуку роботи, можна скористуватись ще й ботами UA JobNow та Workado, де можна спробувати знайти роботу не тільки в Україні, а й за кордоном. Наостанок, хочу побажати вам триматися, триматися біля своїх родичів та близьких, тримати свій психоемоційний стан, тримати оборону нашої неньки, триматися від необдуманих вчинків. Усе буде Україна. Це без варіантів. Ми переможемо. Це виключно питання часу. Ну, а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв, там бухкає. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.